Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Кабінет міністрів України дозволив відновити роботу промислових ринків. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, непродовольчі ринки працюватимуть за умови дотримання санітарно-епідемічних заходів безпеки, як зараз працюють продовольчі магазини. Промислові ринки Тернополя можуть запрацювати з 16 травня, якщо таке рішення прийме міська комісія з техногенної безпеки. Це рекомендували члени Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом. Вимагали відновити роботу ринків близько 200 підприємців. Як це було, Діана Ярошенко бачила. Представники 5 промислових ринків Тернополя прийшли під облдержадміністрацію, щоб передати своє звернення відновити роботу до Кабміну, каже підприємиця Ірина Мирон. Жінка працює на ринку, що на вулиці 15 квітня. У мене є сезонний одяг, в тому числі верхній одяг. Можу сказати, що не продала жодної речі, яка стосується весни. Тому що зачинилися з 18 березня практично ще з зимовим одягом. А вже відкриває, якщо нам дадуть відкритися, це ж суто літо буде. Розумієте, вся весна, яка була закуплена, вся стоїть. Тобто гроші, втрати великі. Втрати великі, якщо повезе нам працювати і осінню це все надолужити, це буде дуже велике щастя. За словами речниці облдержадміністрації Світлани Сокирко, звернення передали у відділ звернень. Після цього учасники акції пішли під міську раду. До них вийшов міський голова Сергій Надал. По продовольчих товарах уряд дав перелік тих ринків, які можуть бути відкриті. По Тернополю це є три ринки. Ринок «Оріон», ринок «Центральний» і ринок на вулиці Шептицького. Це ті, які офіційно зареєстровані операторами ринку торгівлі продуктами харчування. Що ви починаєте? Вам ж сказали, ви ж не зареєстровані. Ну, а далі? Зареєстровані. Далі нічого. Ну, далі чекаємо, щоб буде уряд рішення. Ви нам порадите, чи чекати рішення з Києва, чи що ми? Що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Що відкривають? Я сьогодні в кінці дня зможу вам сказати, за результатами роботи цієї групи, які ринки ми рекомендуємо, ми знаємо, які ви, що можна відкривати. Ми знаємо, що можна відкривати. Ми знаємо, що ми попадаємо. Якщо ви все знаєте, то на що вони питають? За словами Сергія Надала, о 15-й годині рішення, чи відкривати ринки, розглянуть на засіданні міського штабу боротьби з коронавірусом. Ми зараз даром тратимо час. Чекаємо кінця дня, тоді будемо про щось говорити. Бо я зараз говорю з вами на пальці. Коли нам підійти до вас? Давай четвертий день. Ми чекаємо. Ми вже нікуди не будемо відходити. Просто, щоб ви розуміли, що в будь-якому випадку, четвертій годині, якщо ви будете тут, то частина отримає позитивне рішення, частина все рівно думати негативне рішення. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, порушень громадського порядку або карантину під час акції поліцейські не зафіксували. Нагадаю, вчора з цими ж вимогами підприємці вже зустрічалися з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Тоді на зустріч прийшли близько 300 людей. Більше про сьогоднішню акцію підприємців дивіться о 19-й годині. Тернопільський апеляційний суд не задовільнив апеляцію обвинувачених у вбивстві тернополянина Віталія Гнатишина, Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича та залишив у силі вирок Тернопільського міськрайонного суду від 11 лютого. Згідно з ним, Володимира Біляшевича засудили на 7 років, Сергія Терендеха – до 10. Рішення в Тернопільському апеляційному суді оголосив сьогодні головуючий суддя Ігор Ваврів. Більше про вирок суду розповість Анжела Шова. Під час засідання адвокат Володимира Біляшевича Максим Майка звернувся з клопотанням провести повторне дослідження судових обставин вбивства. Батьки вбитого прокурор Ірина Єдинак заперечили. Клопотання головуючий суддя Ігор Ваврів відхилив. Під час дебатів адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб просив ще раз дослідити місце падіння вбитого Віталія Гнатишина та скасувати обвинувальний вирок як незаконний. Адвокат родини Віталія Гнатишина Павло Варода заявив, що надав усі докази вини Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича, тому вважає вирок Тернопільського міськрайонного суду справедливим. В останньому слові, яке надали обвинуваченим, вони просили вибачення у батьків Віталія Гнатишина. Сергій Терендех зробив це через відеозв'язок із слідчого ізолятора. Після перерви головуючий суддя Ігор Ваврів оголосив рішення. Коли я судді пішов,
Апеляційні скарги захисника обвинувачення Терендека, адвоката Твердоплів та обвинувачення Білішевича залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 3 місяців з неї проголошення. Під час оголошення рішення адвокатів обвинувачених у вбивстві у залі суду не було. Обвинувачений Володимир Біляшевич вийшов із зали після того, як рішення зачитали. Мама вбитого Віталія Гнатишина Галина Гнатишин сказала: «Знали, що вирок повинен бути і обвинувачені повинні нести покарання згідно тих статей, які їм висунули у Тернопільському міськрайонному суді, і вони повинні нести відповідальність за вбивство нашого сина». Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Телефоном адвокат Володимира Біляшевича Максим Майка рішення апеляційного суду прокоментував так: наявна тільки вступна та резолютивна частина ухвали суду апеляційної станції. В першому, коли буде отримано повну редакцію, повний текст ухвали суду апеляційної станції, буде прийнято рішення про необхідність подання чи не подання касаційної скарги та оцінено значення рішення на думку сторони захисту на предмет відповідності вимогам кримінально-процесуального, кримінального закону, а також Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. 68 осіб одужали від COVID-19 за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей за останні дні одужують в тих районах, де раніше фіксували найбільше хворих. Зокрема, на Монастирищині вчора підтвердили одужання 22 осіб. Також 5 людей видужали в Кременецькому районі. Загалом в області від COVID-19 одужали 432 людини, каже Володимир Паничев. Із них 137 медиків. Тернопіль. 37 чоловік, в тому числі 14 медиків. Козівський район. 20 чоловік, в тому числі 7 медиків. В Тернопільському районі 5 чоловік. В Зборівському районі 2 чоловіки, в тому числі 1 медичний працівник. В Бережанському 3, в Бучацькому 47, в тому числі 17 медиків. В Кременецькому 50, в тому числі 23 медичних працівники. В Чортківському районі 26, в тому числі 9 медичних працівників. В Теребовлянському районі 4, в Підгаєцькому 5, в Шумському 45, в тому числі 23 медичних працівники. В Заліщицькому районі 22, в тому числі 3 медичних працівники. В Гусятинському 5, в тому числі 2 медичних працівники. В Борщівському 11, в тому числі 2 медики. В Збарацькому 6, в тому числі 1 медпрацівник. В Монастириському 141, в тому числі 35 медичних працівників. В Лановецькому районі 1, в Підволочиському 2 чоловіки. Через ускладнення від коронавірусної інфекції цієї ночі помер житель Кременецького району, повідомив Володимир Паничев. За його словами, чоловікові було 93 роки. Також сьогодні вночі помер 82-річний тернополянин, в якого підтвердили COVID-19. В нього також був рак кишківника 4-ї стадії, повідомив директор Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, чоловіка від 4 травня лікували в цьому медзакладі. Коронавірус пришвидшив смерть тернополянина, каже Ярослав Чайківський. За добу на Тернопільщині виявили 5 хворих на COVID-19, розповів епідеміолог. Захворіли люди в Кременецькому, Шумському, Бучацькому та Підволочиському районах. Загалом, за словами Володимира Паничева, в області виявили 1033 випадки коронавірусу. Із них 70 у дітей, 22 людини в області померли через COVID-19. Працівники обласного лабораторного центру від початку пандемії обстежили 8539 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції, 283 за останню добу, повідомив Володимир Паничев. На сьогодні статистика по районах виглядає так, її ви можете бачити на нашій карті. Там вказані випадки смерті та випадки одужань. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 422 людей. Це на 20 більше, аніж минулої доби. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 16847 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 4143 пацієнти вже одужали, померли 456 людей.
21 тисячу гривень потрібно, щоб відремонтувати фонтан-каскад у Тернополі. Пошкодили його невідомі цими вихідними, повідомив головний спеціаліст міського управління житлово-комунального господарства Микола Трач. За його словами, розбили 7 світлодіодних ламп. Коли фонтан відремонтують, поки що невідомо. Це парк імені Тараса Шевченка. Тут знаходиться фонтан-каскад. У ньому розбили 7 світлодіодних елементів. Хто це зробив, наразі невідомо, каже головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернополя Микола Трач. Сталося це цими вихідними, швидше за все, що в темну пору доби вже, так як свідків цього інциденту не виявлено. На даний час управлінням направлено відповідні листи для до правоохоронних органів для вжиття відповідних дій для пошуку даних порушників та притягнення їх до відповідальності. Тернополянка Катерина Гайдук каже, що дізналася про те, що пошкодили фонтан сьогодні. Шкода, що цей фонтан розбили, бо він є окраса нашого місця. Бажаю, щоб їх покарали, дали великі штрафи, щоб інші це не робили. Фонтан ремонтуватимуть за кошти міського бюджету, каже Микола Трач. Ремонт там не буде дуже довгий, просто треба їх поки що на даний час замовити, щоб вони були доставці, але зараз в даний час не знати, скільки це буде тривати. І ближчим часом, тільки як вони будуть вже в нас, ми зразу їх проведемо, їх заміну. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що до поліції поки що не надходило жодних звернень від управління житлово-комунального господарства про пошкодження фонтану. Нагадаю, капітальний ремонт фонтану «Каскад» зробили в 2013 році, повідомив Микола Трач. За його словами, тоді на це витратили 399 тисяч гривень з міського бюджету. В обласному державному архіві знайшли метричну книжку, у якій є інформація про Славу Стецько. Про це розповів директор архіву Федір Полянський. Уродженка Тернопільщини Слава Стецько очолювала Конгрес українських націоналістів з 1992 року, а з 1991 до 2001 була головою проводу ОУН. На цих кадрах ви бачите цю метричну книгу. В ній є інформація про народження та хрещення Слави Стецько, її церковне ім'я, будинок, де вона народилася, а також дані про її батьків та хрещених, каже Федір Полянський. Народжена 14 травня 1920 року, хрещена 16 травня. Народжена в домі номер 155 села Романівка Тереполянського повіту. Дали ім'я, подвійне ім'я Анна Емілія. Батьки Йосип Музика, син Михайла і Анна Уруська. І мати Юлія Домбровська, донька Івана і Олександри Куршевницької. Хресними батьками були Михаїл Яворський, Юлія Яворська, рельники села Романівки. Обряд хрещення і миропомазання здійснив отець Іван Яворський. Сьогодні минає 100 років з дня народження цієї політичної діячки. Слава Стецько – журналістка, співорганізаторка Червоного Хреста УПА, жіночої мережі та юнацтва ОУН, антибільшовицького блоку народів. Перша лідерка партії Конгрес українських націоналістів, депутатка Верховної Ради України 2-го, 3-го та 4-го скликань. Дружина Ярослава Стецька, першого заступника провідника ОУН Б. Степана Бандери. Померла 12 березня 2003 року в Мюнхенській лікарні, похована на Байковому кладовищі в Києві. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.